Як я вже казав, зараз маємо дуже-дуже благоприємні дні для відновлення зв'язку з родом своїм, для активізації родової пуповини, для оздоровлення, зцілення свого роду. Ви можете допомогти не тільки своїм предкам, а кому бажаєте, своїм друзям, знайомим, сусідам, однокласникам, кого знали і хто відійшов в світ інший. Отож, пригощаємо, спочатку пригощаємо наших предків. Кличемо до трапези, кличемо пригоститися усіх, хто списки подав. А в першу чергу родичів наших, роду Бога, Чогнистих, Михайських, Дарміць, Явчаник, Мручак, Тарківських, Корчаковських, Позняк, Данилюк, Штука, Ушинських, Клак, Балак, Баличок, Кумейко, Федина, Гринчишин, Брезмі, Луць, Стець, Даць, Веселовські, Карпи, Тиндики, Підгірні, Гринчишини, Шопян, Станкевичі, Карпи, Баліни, Легедзи, Малець, Марлинець, Думанські, Потанянки, Іванезишини. Де б не перебували їхні душі, хай їм буде солодко у всіх трьох світах. А найперше поминається нині Ілля, Анастасія, Федько, Єва, Матвій, Катерина, Теодор, Степан, Софія, Василь, Єва, Семен, Анна, Степан, Параскевія, Семен, Анна, Антон, Катерина, Василь, Теодозія, Михайло, Марія, Теодор, Марія, Теодор, Софія, Михайло, Марія, Василій, Анна, Михайло, Марія, Іван, Марія, Єва, Іван, Єва, Степан, Марія, Теодор, Євдокія, Ілля, Галина, Хелена, Іван, Марія, Іван, Марія, Петро, Анна, Іван, Катерина, Григорій, Катерина, Степан, Катерина, Михайло, Софія, Степан, Микола, Петро, Олексій, Іван, Микола, Михайло, Зенон, Віра, Марія, Петро, Павло, Анна, Микола, Уліта, Йосиф, Франко, Марина, Василь, Ганна, Микола, Олексій, Марія, Петро, Ольга, Гнат, Надія, Арсен, Марія, Дар'я, Феодосій, Анна, Ян, Петро, Марія, Володимир, Микола, Михайло, Філіп, Казіл, Петро, Катерина, Володимир, Ярослав, Ольга, Іван, Ганна, Семен, Марія. Маємо повагу до предків своїх. Пам'ятаємо, відгадуємо їх. Пам'ятається Анатолій Галич і усіх, хто загинув у цій війні від 24 лютого минулого року. Володимир Крислич, предки, Годін, Яровець, Савіцький, Гордіна, Корусана, Вогнедар, Дітихів, Гоназар, Ведана, Тівер та предків. Предки Руду Артьомових, Артьомів, Малютіни, Павлов, Лев, Пелагея, Георгій, Андріан, Анастасія, Марія, Василій, Павел, Іосиф. Предки Руду Конон, Василій Конон, Зусік Іван, Зусік Марія Конон, Василій Конон, Лідія Ковальова, Олександр Ковальов, Василій, всі предки Руду Конон. Предки Руду Лістопад, Чорновол, Захаров, Корнієнка, Клієвник, Бондаренко, Коваль, Швидченко, Кривоконь, Лисик, Брунько, Шлюга, Гарячий, Гріценко, Бикових. Мостових, Савіцьких, Крилових, Новікових, Колоскових, Ладарських, Петрухіних, Степан Сад, Вертий, Карпов, Прошайла, Ткач, а найперший Брунько, Петр, Михаїл, Єлена, Тетяна, Чорновол, Мітка, Тетяна, Захара, Ніколай, Бикова, Тетяна, Мостовий, Любомир, Віктор, Зернян, Георгій, Зеньон, Олександр, Прошайла, Ніколай, Тодорів, Петр, Олєнік, Владимир, Кузьміник, Аліна, Білик. Предки Руду Гурок, предки Руду Шведових, а найперший Володимир Геннадій, Степаніда, Прокоп'я, Ніколай, Михаїл, Ріфмір, Володимир, Соколов, Ліді. Предки Руду Міллера, найперший Раїса, Яків, Лев, Ілля, Мороз, Василь, Анна, Ольга, Ржавська, Соня, Ясникова, Лариса, Ясникова, Костя, Ясников, Олександр, Ясников, Ян, Андрійович, Мазепа, Вартебедян, Лев, Володимирович, син його Віктор. І предки їхні, Юрченко, Роджа.
втрата їх ймовірна. Прийдіть. З нами пригостіться. А для цього призиваю богів, рідних предків світлих. Прийдіть силами своїми освятіть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть. Хай святиться найгідкі ці. Вогнемся тим небесним, вогнемся тим божеським, освячую сурицю, родову, чесна населена, на Бога і сповнити здоров'я тіла. У нас є процвітання родів наших. Тож прийдіть, усі, кого озвучив, сурицею святою пригостіться, силами божеськими освятіться. Прийдіть і будьте. Хай солодко вам перебувається у всіх трьох світах. Прийдіть і наїдками з нами пригостіться. Силами божеськими змісніться, бо буде так. А тепер від імені усіх, кого озвучив, я як представник роду свого, представник усіх, хто звернувся до мене. Пригощення наше вишньому роду собого посилаю богам рідних. Богів рідних закликаю, прийдіть, пригостіться від імені предків наших, від імені усіх, кого озвучив, пригостіться. Да буде так. Від імені усіх, кого озвучив. Ну і ти, дух дому нашого, домовий, прийди з улицею, святою пригостися, силами божеськими освятися. Хай буде так. Да зціляться роди наші, да відновиться сила родів наших, да відновиться сила предків наших. Полинімо думкою через знак сонця. І відчуємо, як оживляється попови народу нашого. Відчуємо, як зцілюється попови народу нашого. Відчуваєте, як пульсує, як пульсує і оживає. Тож хай наповнюється силами світла і правди, любові і радості, віри і щастя. Усі предки родів наших від кривди всякої звільняються, від басою засміняються світлом радості, любові, віри і правди наповняються. До слави йдуть і в славі перебувають. Хай буде так. Хай щасливо перебувається душам у всіх трьох світах. Слава роду, слава рідним богам.
На екрані ви бачите знак, який сакральний знак, який називають Чорне Сонце. Цей символ активізує поповину роду. І зараз він є дуже важливий в ті часи для масового застосування. Чим більше, тим швидше активізується поповина родів наших, тим швидше відновлюються роди наші. І цей символ єднає з іншими світами і може вас поєднати і відкрити вам те, що душі вашій треба використовувати це.